Андрей Федорович, ваша, что вы хотите побачити, як ви хочете построїти, наскільки ви приїхали і так далі? Ну, хвилин 40. Хорошо. 50. Я хотів би бути, щоб ви нам показали розміру, характеризували проблеми, якщо у вас є проблеми. Чим би можна було б вам допомогти, тому що завтра або післязавтра, я думаю, завтра, на урочисті, як я буду Степана Тимофійовича бачити півтора року. Окрім того, що стосується медицини, зокрема, у нас є народний депутат України Олег Масій, який працює в комітеті охорони здоров'я. Можливо, буде якимось. З 1914 року. Тобто 102 роки знаходиться на цьому місці Господь. Це раніше були опочивальні архієпископа Полтавського, Кременчугського і так далі. І входило в цей монастирський комплекс. А там наверху, це ж вулиця Монастирська проходить, наверху монастир наш. От. Потім Мороцицький пройде, Мороцицький сади, а це було жилище главного владики. Построєно воно в 1845 році. Тобто вже ми теж скоро 200 років. Ви ж розумієте, що його толком ніхто не перестраював. Хоча в війну воно все згоріло було, осталися одні стіни. І до 56-го року відбудовувалося. Оце був основний корпус, де жив сам архієпископ. Ото було челядь жила. А оце у мене там штаб. Опалення городське у нас міське, водоснабження міське, водоснабження міське. Тобто нас крутив, щоб ніколи не було. У нас не забувається. А що ти? Пані Ардарську працю. Не закривайте. Розберемось. Тепло. Тоді розберемось. Вот. Як свого разу запросили мене стати? Допомагаєте? У мене? Обласна адміністрація, як представник обласної адміністрації департаменту охорони здоров'я, Віктор Петрович Лисак, він дуже хороший помічник. Любі питання. Одну хвилиночку, головою адміністрації. Головою. Два роки до того субвенція нам виділялась по 300 тисяч, по 200 тисяч. То, що я просив, мені завжди допомагали. Все, що я прошу, ніколи нас не відворачувалися, нічого. Я попросив зробити пішохідний перехід, зробили, заасфальтували там містами, заасфальтували і так далі. Ну, все, що робить, давайте говоримо про дату. Ви знаєте, перед шпуном Дубайсу я зустрічався з Топаришем України вночі. Вже як будучи як народний депутат України, я кажу, теж пропоную. Чим тобі допомогти? Каже, ну все хорошо, ми ще. А я кажу, ну да, в тебе хорошо, тільки в тебе з 18 гаубиць, 17 не стріляють. Ну давай тобі не пустити колись збройні сила, так? Апаратура, яка є, вона потребує заміни. На наступний рік планується 6,5 мільйонів на закупку апаратури, тобто централізованої якоби закупки не буде. Ділим першими вилучимо свої 6,5 мільйона і самі будемо закупати. Я закуплю два, яких у мене зараз проблемні, два дихальних апарата, два дефібрилятора, стойку хірургічну і два аналізатора на лабораторію і стомат-установку. Це я вирішив, це таке, що госпіталі не вистачає. Все решта, то вже буде розвиток. Ну, це хорошо. Хорошо. У нас харчування нормальне. Скарги, це хорошо. Ось запитаєте. Ось обід зараз? Ні, ще, ну, з двох часов обід для кормлення. В принципі, вже ж готово. Ну, можна подивитися. Все, так, да, звісно, зайде. Комп'ютерна томографія не положена. Ну, тому що ми уровень надання кваліфікованої допомоги, а не спеціалізованої. А це вже все-таки спеціалізований. Ну, наші сучасні нормальні кардіографи, резкардіографи, це начальник. Це кабінет функціональної діагностики. По диханню тримається. На цьому этажі ще фізіотерапія, різні апарати, самі сучасні, другі імаються. То, що на сьогоднішній день не достає в госпіталі, і то, що на сьогоднішній день не заплановано, я вам сказав. Скажіть, будь ласка, часу побудови дій, в яких категоріях вважає? Тобто органи, психологічну реабілітацію чи проходять, як вас? За. Час антитерористичної операції в госпіталі публікувалося 2200 орієнтувальних хворих, тобто учасників АТО. Із них порядка 400 поранених, порядка 400 контужених,
потом порядка, ну так, где-то оно так, вот так получается, я точно цифрами, если надо, я ждам, но это, порядка то же самое, 400 травмованных, ну то есть, есть поранения, есть переломы кисток, третий, ну наш, когда взрывна волна, вы понимаете, что это такое, вот, а решта хворих, вот. Лікуємо. Естественно, 14-15 рік це було дуже багато. Були поступлення, коли Іловайськ, коли там 3-10, воно і по 60 чоловік одновременно поступало, автобусами везли і таке і все. На сьогоднішній день я вам сказав, 1-2 чоловіка. От. Госпіталь з 15-го року, 2 февраля 15-го року, я отримав наказ, щоб госпіталь працював як госпіталь для легкопоранених і соматичних хворих, які надходять з зони бойових дій і з Харківського госпіталю. Тобто під Харківським госпіталем ми, вони отримують те, що ми можемо. Своїми силами, своїми. Так. Скажу так, що ні одної копійки на це не виділялося. Запитання, якщо ви запитаєте. Це ви срочно служите? Контрактники. Контрактники. Збройники. Наш навчальний центр військ зв'язку в Полтаві. І приблизно на сьогоднішній день 600 чоловік срочно служить. Те ж саме дивіться контрактники, які призиваються, зразу ж направляються в навчальний центр. Вони теж в них казарми не положені. Получається так. Як харчування у вас? Чим кормить? Так, каша, борщ, все нормально. М'ясо? Я имею в виду перевіряючий директор департаменту персональної психології Дяна. Часто її проводили. Це ж ремонтні товари. Робили ми ремонт, що могли би зробити? Це порада для наших шановних. Господи, для простих. Ні, взагалі, якому лікується, він не належить до Міністерства оборони, так? Якому лікується також всі з усіх областей. Знаєте, яка в них була ініціатива? Треба говорити з головою обласної адміністрації. Хай він запросив всіх голів районних адміністрацій. Хай кожен з голови районної адміністрації відремонтує одну палату. Одну. Так от в Кропивницькому, я казав, що я візьму це на це. І в Кропивницькому я зайшов, вони кажуть, з чого ви фінансуєте? З обласного бюджету. Я кажу, така багата область? Ні. А як? І він мені розказує, головний лікар розказує мені за цю ініціативу. Це ви маєте на увазі, госпіталь ветеранів війни. Їх у нас в області теж так. Полтаві, Кременчуге і Лубна. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо. В плані реабілітації ми відсюди туди. Туди направляємо. Це на сьогоднішній день, наприклад, 10 чоловік Кременчуга лічиться, лікується. Нам ніколи не в українському цьому ментальності, у сусіда хата біла, у мене біліша, знаєте, на цьому почали грати. Тим більше область у вас не бідна. Ну я теж так думаю. Здравствуйте. А ви в цьому стадіон? А вони виходять вже з лади зовсім, ніяк. Оце санузли. У мене зараз мечта на второму етажі і на третьому етажі санузли, вони ніяк. На сьогоднішній день мені треба у цьому корпусі 23 окна треба міняти. Я зараз вийшов, вже написав письмо на обласну адміністрацію, що на наступний рік ми ще по субвенції 100 тисяч дали якісь. Як обіцяють? А давайте зробимо наступним чином. Ви, будь ласка, зверніться, зустрінеться завтра, допустим. Ви зверніться на моє ім'я, як на народного депутата України. Міш, запишіть. А я звернуся до губернатора області з проханням посприяти у виділенні коштів на заміну вікон, на що ваше потрібно, там, на санузли. Це ми підписуємо декілька народів. На цей момент у мене, значить, два санузла тут і на третьому етажі. І проблема ділянка душова, мені край нос треба його ремонтувати. Значить, є якась організація воєнних капеланів тут, благотворительна в місті. Розмова і... Подождіть, попросту, я це розумію, я це розумію. Вони теж все обмірили, все обіцяють зробити, ну поки на уровні обіцяння. А про те, що ви кажете... Представник президента України в області, це губернатор, безпосередньо звертатися до нього, це ж не є Чеснобович. Він допомагає, як представник президента.
Ну, значит, так. Так вот. Тоді я завтра зв'яжуся. А давайте ми з вами. Да. Ви нам допоможете? Обов'язково. Бо я дивлюся, що якщо губернатор перестане щось розуміти, то, мабуть, потрібно зв'язуватися буде тоді з воєнкомом. А він зайде в обласну адміністрацію і подивиться, бо там призовного віку. Можливо, їм там повістки пороздавати. От коли була мобілізація. Так вони всім бронь. Коли була мобілізація, отак ми роботили. Роботили це. $1 мільйон. Нас направили, я зловив це зуму. Марти попали в Черкаську, а потім ми сиділи в середній бригаді. Тут я в Черкаську, це тоді вже за вами. Ми вас перейшли, ми блокували слабкості. Ну, тут спадає сказати, що лівніше, ми до третій баталії. Черкаська це більше. Ой, без Вєцька, конечно, ти сам тут. Та ні, треба не приремо. Треба, щоб трещин не було, треба, щоб стіни біленькі були. Знаєте, саме основне. Треба, щоб опорне не було. Ну, давайте нас трошки по-другому. Це, я ж кажу, це робота губернатора. Ну, є проблема, звертається господар. Зберіть тих бізнесменів, тих олігархів, вони не знають, які гроші діти. Ну що, кожен не виділить по 2-3 тисячі доларів? Да виділить. Я так. Справа в тому, що ви ж і не звертались? Я вам безпечно. До головка. Звертався, я звернувся. Тому що раніше воно так от воно якось було. Ви ж розумієте, ви ж полтавчани. Ви ж тут сиділи, що, як, наприклад, волонтерські всі бізнесмени тут вдома в других городах, вони якось йшли, то у нас їх практично не було. Бабушки з пирожками, це дуже хорошо. Давайте так, ну, поступок він наступним чином. Ви напишете голову, він вам відповість, ви ці два звернення мені, і я не даю вам. Та ні, я не даю вам. Ні, що ви відповідаєте з голову комбінацію? Що не весь. Покажи, що ви принесли. В общем, стало сюрприз, а ви? Ну, на столы отличаются. Нормально. Нормально. Каша на обед кукурузная. А мясо покажите. Пожалуйста. Вон салат какие-то. Нет, то понятно. Мяско. У нас же несколько столов. Что-то мяса немного вы на 50 человек, а? Нет, это же есть порционы, есть еще. Покажите же еще, что у вас есть. Пожалуйста, пожалуйста, какого доброго. Еще я будут котлетки, тефлетки, еще просто не ну, все. Ну, нормально, да? Чистите. Ну, да, можете спросить. А сколько раз вы кормите в день? У нас три завтрак, обед и ужин полноценный, и еще два перекуса. В 11 часов сок. Носите, да? Да, я обязательно. Спрашивайте больного, он не ласкает. На Полтавской госпитале все всегда удивляются. У вас хороший день. Ну, просто непрочники вложить. Вопрос в общем. Меняется хозяева кормящих. Единственное условие. Не рушить. Ни одного повара не увольняет, ни одного официанта не увольняет. Все коллектив переходит до вас как красный. И они со времен Советского Союза так и переходят. Это не лично до всей области. Ну я вам скажу, в 2009 году,